Прийшов жовтень – вмикайте фари. З 1 жовтня водії зобов'язані вмикати фари, їдучи за містом. Ця вимога діятиме впродовж зимового сезону аж до 1 травня. Даївці запевняють, це підвищить безпеку на дорогах. На дорогах, в ненаселених пунктах, на транспортних средствах має бути включений ближній світ фар, що дозволить учасникам дорожнього рухання друг друга швидше обнаружити, побачити. И избежать дорожно-транспортное происшествие. На автомобилях импортного производства имеются уже устроены дневные огни. То есть можно их включать. Да. Если это автомобиль отечественного или уже старого года выпуска, то там таких дневных огней нету. Надо включать ближний свет фар. Только ближний свет фар. Держінспектори наголошують, не варто користуватися габаритами та протитуманними фарами, адже це є порушенням правил дорожнього руху, за яке штрафуватимуть від 425 до 510 гривень.